Це майстерня невелика, а майстерня заснована ще батьком, так би мовити, в 61-му році. Зараз у майстерні скульптора Володимира Одрихівського центральною фігурою є модель пам'ятника Богдану Ігорю Антоничу. За задумом автора, побачимо постать не самого поета, а композицію за мотивами його поезії. В нього такою наскрізною лінією проходить і філософія незнищенності матерії, філософія єдності живої і неживої природи. Тому виникла ідея, яка розроблялася протягом певного часу, створити композицію, де би були поєднані людина, там оленятко є, дерева, птахи, як одна органічна ціла. Пам'ятник має асоціюватися із наскрізною темою поезії Антонича – проростання усього живого із землі. Проростання і перетворення. Перетворення однієї форми в другу. Деякі форми тут, може, абстрактні, вони не обов'язково повинні бути ілюстративні. Спочатку Володимир Одрихівський створив невеличку модель, а команда архітекторів вписала цей проект у ландшафт скверу поблизу цирку. А далі автор взявся за модель у натуральну величину. Це складна до виконання конструкція, зізнається скульптор. Була виконана ця річ в металі, всередині є метал, системою зварювання, а пізніше вже пластика сама вже формується одразу безпосередньо в гіпсі. Ця модель уже готова до того, щоб відлити її у бронзі. Володимир Одрихівський виставлявся у найкращих залах Європи. Його пам'ятники стоять на вулицях Афін, Парижа, багатьох міст України. Окрім того, професор завідує кафедрою монументально-декоративної скульптури у Львівській академії мистецтв. Попри активну діяльність, Володимир Одрихівський встигає творити. Продовжує свої відомі серії. Це композиції переважно поетично-ліричного плану, так як от під завершенням маємо ця жіноча постать, тут більше в такому кубістичному плані, жанрі. Інша композиція на тему єдності «Він, вона». Початок, оце під завершенням композиція теж в бронзі. На більшість цих композицій скульптора надихнув той же ж поет Антонич. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.